І вони говорять про те, що попереду війни роботів від дронів. Максим Крапівний бачив усе на власні очі і привіз ексклюзивний репортаж з Абу-Дабі. Війна майбутнього. Протистояння бойових роботів. Штучний інтелект, дрони розумніші за людину та надлегкі високоточні ракети. Мільярди, шейхи та унікальна зброя. Чим здивувала оборонна виставка в Абу-Дабі? Об'єднані Арабські Емірати усе роблять з розмахом. Яскраві авіашоу та показові дефіле військової техніки. І усе це на найбільшому збройовому базарі світу, де зібралися експерти, урядовці та військові з 80 країн світу. Виставка озброєнь в Абу-Дабі – одна з найавторитетніших міжнародних подій оборонного сектору. Раз на два роки вона збирає делегації з усього світу. Тут укладаються контракти на мільярди доларів і обговорюються питання глобальної та регіональної безпеки. Місцеві дуже пишаються цією подією. IDEX – головна виставка Близького Сходу через свою репутацію. Щоразу Емірати намагаються вразити чимось новим, і це збирає усе більше учасників та відвідувачів. Експозиція демонструє сучасні військові тренди та представляє прототипи зброї майбутнього. Це те місце, де сьогодні можна зрозуміти, якою буде війна завтра. Більше не потрібні люди зі зброєю чи великі танки, тому що усю цю техніку можна вивести з ладу за 2 секунди. Десь буде сидіти худенький ботанік з пультом і знищить цей танк за допомогою джойстика. Бойові дрони, розвідувальні безпілотники, роботизована техніка, кібербезпека та штучний інтелект. Ось головні напрямки розвитку сучасного оборонного сектору. Війна роботів. Сьогодні це головний тренд оборонної галузі. В ідеалі людина взагалі не має виходити на поле бою. Натомість залізо вбиває залізо. А оператор віддалено керує усією технікою і допомагає йому у цьому штучний інтелект. І як завжди в тренді високоточна керована зброя. Як ось ці маневровані хрестоподібні ракети ізраїльського виробництва. Вони мають унікальні польотні характеристики та удосконалені бортові системи наведення і навігації. Ракета може літати до 2 годин і долати відстані до 85 кілометрів. Запускається за допомогою компресії з портативного тубуса. Вона автономно летить до пункту призначення, а далі починає кружляти над мішенью. Тут є камера, тому ви бачите ціль в реальному часі. Місію можна скасувати. Якщо, наприклад, ви зрозуміли, що можете нанести шкоду цивільним, повертаєте ракету назад. Вона просто спускається на землю за допомогою парашута, і її можна використати знову. Цього року ізраїльтяни вперше взяли участь у головній військовій виставці Близького Сходу. Враховуючи непрості стосунки євреїв і арабів, це стало справжньою сенсацією. Ми займаємось кібербезпекою, стратегічними комунікаціями та критичною інфраструктурою. За цим майбутнє оборонного сектору. Сподіваємось, що зможемо разом посилити стабільність у регіоні. Нас тут нормально приймають, хоча ми чули, багато хто боявся, що ми приїдемо. Ізраїльська армія – одна з найпередовіших у світі. Тегеран стверджує, що саме ізраїльські спецслужби скоїли найтехнологічніше вбивство 2020 року, коли керованим через супутник кулеметом із системою штучного інтелекту був убитий іранський фізик-ядерник Мохсен Фахрізаде. Це ще раз підтверджує, що штучний інтелект гратиме головну скрипку у війні майбутнього. Машини, що самі вчаться на власних помилках, роблять висновки і наступного разу виконують місію інакше, не фантастика. Подібний алгоритм використовується і в ось цьому швейцарському радіочастотному блокіраторі. Коли хтось намагається надіслати сигнал, щоб спрацювала бомба, розумна система миттєво реагує на цей сигнал і до того, як він дійде до детонатора, за 50 мілісекунд до вибуху, блокує його. Ця система може працювати без живлення, вміщується в багажник автомобіля і найчастіше застосовується для захисту президентів. Атаки бойових дронів на аравійські нафтопереробні заводи і турецькі байрактари у карабахському конфлікті продемонстрували беззаперечну перевагу квадрокоптерів у сучасній війні.
Тому не дивно, що на кожному четвертому стенді IDEX були представлені саме ці розвідники та вбивці. Якщо хтось оловить GPS-сигнал, звичайний дрон дрифтує за вітром. Цей дрон не міняє позиції, навіть коли втрачає сигнал. Лазер повністю зчитує поверхню землі і сам облітає перешкоди. Він може облетіти будівлю і зробити з неї віртуальну 3D-модель. Ще одним трендом виставки стали нові системи збору даних. Цей дрон молодої еміратської компанії здатен побачити і зрозуміти те, чого не зможе зробити людський мозок. Припустимо, я хочу зробити щось погане, і я виготовляю саморобну бомбу чи міну, яка виглядає як пляшка води. Цей дрон може зчитати не просто форму, але навіть матеріал. Лазер сканує пляшку і здатен зрозуміти, що всередині неї вибухівка. Сховайте бомбу хоч у плюшевого ведмедя, дрон її знайде. Безпілотна лихоманка охопила не лише повітряний та наземний простір, але і водний. Абсолютно самодостатня частина виставки – це військово-морська експозиція. Окрім технологій, до Абу-Дабі заради видовища учасники переправили десятки кораблів. Але найцікавіше не на воді, а на стендах. Тут представлені концепти швидкісних безпілотних бойових човнів. Це безпілотний човен з автоматичною зброєю та потужними камерами використовуватиметься для антитерористичних операцій, спостереження та супроводу суден. На виставці багато прототипів, яким ще доведеться пройти випробування, але на майданчиках IDEX чимало зброї, загартованої у боях. Планові випробування не замінять обкатку зброї у реальній війні. Тому не перший рік делегації звертають увагу на український стенд. Головно, звісно, на протитанкові керовані ракети. Але цьогоріч на виставці представлений також український БТР, який відповідає усім стандартам НАТО. Головні фішки машини – вдосконалена броня та новий оптико-електронний приціл з тепловізором, здатним виявляти цілі на відстані 5 кілометрів. Маємо пропозиції на різний смак, так би мовити. Ми маємо один з найкращих танків у світі – танкоплот. Ми маємо чудові ракетні системи, зокрема ракетний комплекс «Нептун». Ми маємо гарні пропозиції по бронетанковій техніці. Також Україна представила протитанкові ракетні комплекси «Скіф» та «Корсар». Але не обійшлася цьогорічна виставка і без дивного скандалу з українською делегацією. Її очільник, віце-прем'єр Олег Уруський, отримав публічний наганяй від свого начальника Дениса Шмигаля. Чомусь через Фейсбук. За ось це фото з Кадировим. Чекаю від Олега Уруського термінового пояснення. Згодом з'ясувалося, що це був протокол. Згідно алфавітних даних, опинилися ми поруч з делегацією Російської Федерації. Жодних контактів, перемовин в мене з керівництвом російської делегації не було. Зате були контакти з іншими країнами. На цьогорічній виставці «Укроборонпром» уклав контракт із Пакистаном на 85 мільйонів доларів. Державний концерн ремонтуватиме тамтешній парк танків Т-80УД. Багатозадачні безпілотники – це ще один популярний сегмент IDEX-2021. Машини, які використовуються для військових та цивільних цілей. Безпілотник-спостерігач, який працює на середній висоті та літає на довгій відстані. Також він може трансформуватися у бойову модифікацію. Максимальна висота – 9 тисяч метрів. З повним баком може знаходитись у повітрі до 30 годин. Гібридні безпілотники «Камікадзе» – теж фішка цьогорічної виставки. Ось, наприклад, цей гібридний малюк. Він одночасно і розвідувальний безпілотник, і високоточна ракета. Літає, збирає дані, а якщо потрібно, направляє себе на ціль і самознищується. Або сканує інформацію і дає оператору пораду відправити більш дешеву ракету для виконання місії. На подібних виставках можна зрозуміти, що майбутнє вже настало. Через ковід не усі делегації змогли прилетіти у повному складі. Але попри урізаний варіант проведення заходу, загалом тут було укладено контрактів на понад 4,5 мільярди доларів. Цьогорічна виставка співпала з 50-м ювілеєм Незалежності Об'єднаних Арабських Еміратів. Країна розвивається шаленими темпами. І глобальний план уряду до 100-річчя створення держави, тобто через 50 років, стати найтехнологічнішою нацією світу. З Абу-Дабі. Максим Крапівний. Факти тижня.